Другий міжнародний двотуровий фестиваль мистецтв «Авангард» відбувся в Україні. За результатами обох турів учні Мукачівського центру дитячої та юнацької творчості здобули призові місця в номінаціях «Образотворче» і «Декоративно-прикладне мистецтво». Про конкурс «Авангард» ми дізналися на просторах інтернету. Це є онлайн-конкурс. Зараз він проходить також онлайн в місті Харкові. Наші дітки працюють і досягають дуже високих успіхів. Результатом цього є виставки наші і участь у конкурсах. Особливо ми пишаємося всеукраїнськими та міжнародними конкурсами. Вихованці зразкового колективу «Художня кераміка», завдячуючи власним силам та завзяттю, здобули не тільки призові місця, а й гран-прі. В цьому році ми приймали участь уже у 4 конкурсах різних, зокрема «Авангард Арт». В принципі, тоді ми були найбільше оцінені, тому що діти працювали у стилі гончарства. Мені подобається цей гурток, тому що тут чудовий викладач, гарна атмосфера, ну і взагалі я люблю ліпити. Я зрадів, тому що мої труди оцінили. Я пишалася, що я тут навчаюся, що я перемогла. І що за 6 років, як я тут навчаюся, я змогла здобути таких великих успіхів. Це дуже весело, мене підтримує наш веселий колектив, а також Ольга Андріївна. У номінації «Образотворче мистецтво» учні студії «Чарівний пензлик» посіли найвищі призові місця, чим дуже задоволені, адже, кажуть, малювання для них – друге життя. Ми заздалегідь підготувалися з дітьми до нього і брали участь в ньому. Діти залюбки готувалися до нього і з нетерпінням чекали результатів. Я надіялася на призові місця, оскільки була впевнена в них. Наші роботи були на високому рівні виконані в різних техніках. Ми подавали роботи як живопис, так і графічні, пастелю сухою. Мені дуже подобається, тому що я тут розвиваю свій талант у малюванні і мені подобається малювати. Тут я завів багато друзів та тут дуже весело. Мені подобається, бо я люблю малювати і все моє життя залежить від малювання. Мені дуже подобається малювати, тому що я розвиваю свій талант в малюванні і я хочу досягти чогось більшого в цьому житті. Центри дитячої та юнацької творчості роблять все можливе, щоб його вихованці мали змогу розвивати свої таланти та продовжувати посідати призові місця в майбутньому.